За словами організаторів, цей проект у першу чергу для студентів, які навчаються за комп'ютерними спеціальностями. Приміщення для коворкінг-центру надав Хірничий університет, тож одразу за дверима чорного входу – коридори його гуртожитку. Однак центр буде відкритий для всіх охочих, хто має відношення до сфери інформаційних технологій. Этот центр предоставит как тихие рабочие места с хорошим интернетом, с интересной обстановкой, с мебелью, так и место для проведения мастер-классов и общения свободного студента. Під час розробки концепції інтер'єру дизайнери намагалися втілити принцип конструктора. Всі комунікації будуть проходити зовні, на спеціальних кріпленнях. Це дасть змогу легко змінювати, наприклад, освітлення. Також обіцяють, що майбутні користувачі центру зможуть самостійно доповнювати інтер'єр. У цьому конструкторі передбачені три основні зони. Для роботи групами, для креативного спілкування з яким-небудь преподавателем, зі спікером, і для спілкування свободного, вплоть до того, що можна сидіти в зеленій зоні на пуфіках на полу. Весь проект обійдеться у 700 тисяч гривень. При цьому в облдержадміністрації підкреслюють, що ці кошти не бюджетні. Їх надали громадські організації та зацікавлені приватні компанії. Гроші на витрати для утримання приміщення планують брати там же. Натомість мають надію, що більше айтішників залишиться працювати у Дніпропетровську. А для Дніпропетровська це додаткові інвестиції, це технології нового високого рівня. І це нове поступлення в бюджет. Приблизно половину будівельних робіт уже зробили. Відкритий центр планують у другій половині жовтня. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.